Відчуття полегшення для міністерки оборони Урсули фон дер Ляєн та генсека НАТО Єнса Столтенберга. Розгортання 4 батальйонів у Східній Європі почалося спершу на півроку. Німеччина відіграє активну роль у формуванні контингенту НАТО у Литві. Це регулярний підрозділ, цілком адекватний завданню виконувати оборонні функції. Але водночас ми чітко показуємо, що напад на одну країну для нас означатиме напад на усі 28 країн блоку. Розгортання військових підрозділів у країнах Балтії та Польщі стало реакцією на дедалі більше занепокоєння країн колишнього соцтабору. Вони відчувають загрозу з боку Росії. Розвиток подій на східних кордонах непокоїть і решту країн Альянсу. Лише цього місяця Росія розмістила в Калінінграді ракетний комплекс «Іскандер» та припинила дію угоди зі США про утилізацію збройного плутонію. Також Росія продовжує дестабілізовувати Східну Україну, надаючи військову та фінансову підтримку сепаратистам. Такі дії не зменшують напругу та не роблять наші відносини більш передбачуваними. Окрім Німеччини, по одному батальйону надішлють до Балтії, США, Канада та Великобританія. Йдеться про передислокацію загалом 4 тисяч військовослужбовців, а з ними – бронетранспортерів, протиракетних комплексів та іншого важкого озброєння. Для Москви посилення присутності НАТО так близько до російських кордонів є однозначною провокацією. Тож варто очікувати контрзаходів Кремля.